всім зрозуміло? Все, починаємо працювати. Нацгвардійці бригади «Червона калина» проводять тактичні навчання для мобілізованих та добровольців, які не мали досвіду служби у зоні бойових дій. Підготовку зі страйкбольною зброєю, навчальними гранатами та повною бойовою амуніцією проводять, аби бійці спробували свої сили у наближених до реальних боїв умовах, каже інструктор Антон. Вони відпрацьовують штурм окопів, заняття позицій ворожих та злагодження між підрозділами. Друга група відпрацьовує оборонний бій. До цього люди проходять підготовку на базі, тобто вони поводження зі зброєю, стійка, бойові порядки, в яких люди переміщуються. Тут вони вже більш відпрацьовують приблизно до бойових умов. Умови, в яких вони навчаються, тут приблизні на 70%. Бійців ділять на дві групи, які мають різні завдання. Одні мають захопити умовну висоту, інші – обороняти та втримати її від наступу. Перед початком штурму гвардійці маскуються та обговорюють тактику бою. Тут окоп іде до другого бункера, до горба. Отак окоп іде. Бій розпочато. Гвардієць на псевдо Майк – командир взводу, який наступав. Ці кадри зняв у бою камерою GoPro. Каже, роботою хлопців задоволений. Поставлене завдання вони виконали. Знешкодив 4 противника, зайшов в тил, з окопу почав знешкоджувати їх. Пройшло все, в принципі, злагоджено. Відділення відпрацювали по своєму напрямку. Маневр здійснили добре, можна сказати. Є свої мінуси. Ну, це все в ході дій ми будемо доповняти. І якби відкоригуємо це все в практиці вже. Його взвод зазнав невеликих умовних втрат, каже боєць на псевдо Майк. Втрати взводу процентів, можна сказати, 35. Краще, коли процентів взагалі немає процента і втрат немає. Для того ми і тренуємося, щоб в справжньому бою у нас була мінімальна втрата наших військовослужбовців. В обороні стояв підрозділ гвардійця Богдана. Суспільному розповідає, знешкодив 3 військових, проте втримати висоту його хлопцям не вдалося. Можна було б краще, чесно, звісно. Коротше. Ми просто трохи не скоординовані були. Ці тренування нам допомагають багато в чому, щоб налагодити навики, комунікацію між хлопцями. Ми можемо побачити, який приблизно може бути бій. Тактичні навчання зі страйкбольною зброєю – нова практика для гвардійців «Червоної калини», розповідає старший лейтенант бригади Андрій Пукальський. З реалізацією цього проєкту гвардійцям допомогли Вінницька федерація страйкболу та одна із підприємств Вінниччини. Вони профінансували оренду амуніції. Така форма співпраці армії та бізнесу, каже Андрій, приносить користь, адже ці тренування допоможуть бійцям у реальному бою врятувати життя. Основна мета цих навчань – це зберегти як можна більше безцінних життів. Тому що це, ну, це надважливо, що може бути. Якщо солдат, він нормально навчений, нормально підготовлений, в нього деякі навики вже на рівні рефлексів є, воно набагато краще їм запам'ятовується, коли ще є трошки адреналіну, тобто відчуття бою. А реалізм однозначно є. Це збільшить суттєво його виживаємість. Андрій Коник, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.